У німецькому Баден-Бадені вперше покажуть самознищену картину Бенксі. Поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити напівпорізану шредером роботу «Кохання у смітнику». Майстер стріт-арту приголомшив усіх, коли з останнім ударом молотка під час аукціону «Сотбіс» витвір було понищено. При цьому покупець заплатив за картину майже 1,5 мільйона доларів. Щоправда, за словами мистецтвознавців, після такого перформансу полотно стало ще дорожчим.